Пам'ятний знак афганцям встановлений в міському парку Новогродівки. На урочистий захід з нагоди його відкриття завітали жителі міста і, звичайно, воїни-інтернаціоналісти. У нас дуже багато пройшло в місті Новогродівки цю війну. Ребят, деякі уїхали, багато вже умерших в мирне час. Два чоловіка привезли з Афганістану в цинковому гробу, погибли. Три інваліда війни у нас в Новогродівці. Капсули з побажанням відкрити на цьому місці пам'ятний знак воїнам-інтернаціоналістам заклали взимку цього року у чергову річницю виведення військ з Афганістану. Сергій Сашко, воїн-інтернаціоналіст, за фінансової підтримки якого і встановлено пам'ятний знак, у своїй промові торкнувся осучаснення подій тих років та участі у чужій війні звичайних радянських хлопців. Ми не будемо давати їй оцінки, але ми повинні чтити пам'ять тих, хто там залишився. Наші ребята, наші сослуживцы, наши те люди, с которыми мы здесь жили, которые могли бы вырастить своих детей, но они уже не смогли это сделать, потому что пришли в цинковых гробах. Представники міської організації воїнів-афганців теж згадували ті роки, коли їм, молодим хлопцям, у мирний час довелося взяти до рук зброю. В пам'яті постійно зараз згадується, звісно, постоянно. Іменно лучші моменти це в службі. Тобто друзів згадуєш, ну, звісно, молоді роки, які пройшли там. Хороші спогади. Дружба воєнна, це все. Все хорошо, короче. Я никогда бы не подумал, что выполняя интернациональный долг, беда такая пойдет и к нам, к сожалению. Хотелось бы побыстрее, чтобы закончилось. Вшанувавши хвилину мовчання загиблих у афганській війні та померлих у мирні роки, присутні поклали квіти до першого у 80-річній історії міста пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам.